прогноз погоди на п'ятницю, 13 січня. Схід сонця – 7 година 32 хвилини. Захід – 16 година 29 хвилин. Місяць у Леві – 16-та місячна доба. За народним календарем, 13 січня відзначається День пам'яті преподобної Меланії Римлянки. У народі називають цей день «Щедрий вечір». Погода кожного наступного дня відповідала погоді кожного з 12 місяців. Якщо вночі був південний вітер, то рік очікували спекотний і урожайний. Західний вітер передвіщав хороші надої і достаток риби, а східний – рясний урожай фруктів. Якщо помічали на вікнах лід, то розраховували на достаток меду. Стихійних явищ у цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -22,3. В Миколаєві був зафіксований у 1972 році, а найвищий – +12,0 – у 1993. А ось якою буде погода 13 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 13 січня 2017 року у Миколаєві та області очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. На дорогах – ожеледиця. Вітер південний – від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 762 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 80%. В Миколаєві нічна температура – -11 градусів, а вдень – +2 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується -8, -12, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 0 до +4 градусів. Це був прогноз погоди.